Нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Зайковського Сергія Олександровича, публіциста, історика та перекладача. Нагороду отримує мати Людмила Григорівна. Кіця Константина Ігоровича, оператора телеканалу Аварс. Нагороду отримує дружина Олена Володимирівна. Котенка Дениса Валерійовича, працівника прес служби Міністерства у справах ветеранів України. Нагороду отримує мати Тетяна Юрівна. Лій Павла Романовича, актора телеведучого Нагороду отримує мати Марія Васильівна. Мединського Максима Сергійовича, журналіста. Нагороду отримує дружина Тетяна Олександрівна. Старинця Євгена Євгеновича, працівника філії Суспільне Черкаси у 2017-19 роках. Нагороду отримує мати Любов Федорівна. Якуніна Олега Івановича, редактора запорізького сайту Місто ЗПЮА», Нагороду отримає дружина Олена Анатолівна. Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Батуріна Олега Ігоровича, кореспондента газети Новий день. Богословську Яну Євгенівну, ведучу відділу авторських програм, керівника інформаційно-аналітичного відділу комунального підприємства Дніпровська міська студія телебачення Дніпровської міської ради. Боровик Олесю Миколаївну, власного кореспондента товариства «Новина група Україна. Волкову Анастасію Віталівну, власного кореспондента мультимедійної платформи іномовлення України. Горобія Ігоря Миколайовича, телеоператора ТОВ Національні інформаційні системи. Гогой Інну Миколаївну, власного кореспондента ТОВ Національні інформаційні системи. Дихніч Оксану Іванівну, керівника виробничого департаменту товариства СЛМ Новини продюсера проєктів Міжнародної комерційної телерадіокомпанії «СІТІВІ». Дубчака Андрія Івановича, директора інформаційного агентства Фронтлайнер. Залізецького Світлану Йосипівну, директора головної газети Мелітополя та сайту новин Регіональне інформаційне агентство Мелітополь Запорізька область. Карп'яка Вадима Дмитровича, журналіста, радіоведучого, ведучого політичного ток-шоу Свобода слова міжнародної комерційної телерадіокомпанії ICTV. Ковальова Олексія Васильовича, фотокореспондента, товариства Інформаційне агентство «Укрінформ». Козлюка Станіслава Олександровича, фотокореспондента, репортера. Колодійчука Вадима Анатолійовича, провідного, провідного ведучого програми товариства Кінокіт. Кочетову Набожняк, Божняк Юлію Сергіївну, журналістку-фрілансерку. Кузакова Андрія Олександровича, оглядача військового кореспондента, товариства Навинна група Україна. Кухарчука Станіслава Вікторовича, спеціального кореспондента товариства Національні інформаційні системи. Любиш Кірдея Івана Михайловича, оператора Міжнародної інформаційної агенції Ройтерс. Мавричева В'ячеслава Олеговича, головного редактора новин філії Харківська регіональна дирекція Акціонерного товариства «Національна суспільна телерадіокомпанія України». Мацуку Олексія Віталійовича, шеф-редактора російськомовного каналу Державного іномовлення України «ЮАТІВІ». Нікола Швілій Єву Володимирівну, кореспондента департаменту підприємства OnePlus One Староселець Ірину Сергіївну, журналістку товариства Інформаційне агентство «Укринформ». Степанова Анатолія Миколайовича, фотокореспондента. Стражка Антона Валерійовича, провідного ведучого програми товариства Кінокіт. Тітка Андрія Володимировича, продюсера управління філії Чернігівська регіональна дирекція акціонерного товариства Національна Суспільна телерадіокомпанія України, Цвіткова Вадима Ігоровича, оператора відділу підприємства «1+,1 плюс продакшн. Черненко Ганну Михайлівну, журналіста, новин 24-го каналу. Юрченка Станіслава В'ячеславовича, фотографа, більдредактора видання судової журналістики грати.